Близько півсотні життів забрав вогонь з початку року на Черкащині. Таку сумну статистику підбили в обласному управлінні ДСНС. За спостереженнями надзвичайників, найчастіше черкащани гинуть від паління у ліжку, експлуатації несправної або аварійної електромережі та нехтуванням елементарними правилами безпеки. Відтак, лише за останні півріччя на пожежах в області загинуло 46 людей, ще 34 отримали травми різної тяжкості. Збитки вогонь завдав на кількасот тисяч гривень.